Святвечір збирає родину докупи. Це той самий день, коли не можна сваритись, пригадувати чогось поганого і взагалі розуміти, що лише добро та тепло нас буде зігрівати. Сьогодні ми з вами будемо вже готуватися до святвечора. І допоможуть нам у цьому чарівні гості, які прийшли до нашої студії. Наталочка Дейнега, мама чудових дітей. Іванко та Софійка всі разом співають, колядують, щедрують, все вміють робити. Ми зараз якраз дізнаємось, послухаємо чудові колядки у вашому виконанні. Тож, рада вас вітати і бачити в нашій студії. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну що, поїхали? Давайте. Хто? Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ми завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог зароздає. Колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій родині. Хай Різдво Христове і благословляє, Бог все рождає. Молодці, клас. Отак ви починаєте, коли приходите кудись в гості, так, обов'язково. Так. Я знаю, що це у вас не просто для ефіру, а це завжди, це ваше життя. Так. І ви так живете і приходите в гості обов'язково з такими піснями. Так. Вас усі люблять, це я теж знаю. Всі раді бачити, бо ви бажаєте усім здоров'я, бажаєте тепла і доброти. І ось так виходить, що така якраз атмосфера, вона передається. Ну, от вона є вашій родині, і вона передається вашим вже тьотям, дядям, там, кумам, бо так от проходять ваші вечори. На святвечір, як ви святкуєте? Розкажете? Давай, Софійка, з тебе почнемо. Спочатку ми готуємося до святвечора. Спочатку ми прибираємо, там, прикрашаємо будинок, готуємо вечерю. Те, що хто любить, нікого не запрошуємо на святвечір, святкуємо тільки з сім'єю. Там беремо кутю, там квок, чимо залазимо під стіл. Розкажи, як це? Так? А як це, Вань? Як, розкажи, як це? А чого ви квокчете? Розкажеш? Ну, по традиції, мама квочка зве своїх, ну, курчаток маленьких, і ми залазимо під стіл і починаємо квокати. Це коли я заношу кутю, це вже якраз коли ми вже все приготували, всі пісні 12 страв приготували, тато вже чекає в центрі столу, на столі горить свічечка, а ми взагалі в кухню заходимо, і за мною заходять мої курчатка. Ми заносимо, я заношу кутю, а за мною вони йдуть і квокчуть. Взагалі це символ того, щоб... Щоб було добробут, щоб була злагода. Якщо є курчата, якщо є, це символічно таке, але в нас це так, ну, звично, весело, піднімаємо настрій. І така в нас традиція. Чекаєте? Щоб... Ви завжди чекаєте святвечора? Так, да. Звичайно. Угу. А яке ваше найулюбленіше свято? Моє найулюбленіше свято – це Різдво. Не знаю, мені найбільше подобається воно, бо найвеселіше, яскраве воно. Ялинка ж є. Да, ялинка. А ви ставили вже ялинку вдома? Зараз. Чи ні? Угу. Ну, скоро вже буде ялинка, так. І якраз під ялинкою можуть бути подарунки. Так. З'являються вони якось? Звичайно. Ми чекаємо більше, так. Святого Миколая. Зазвичай, ну, Святого Миколая чекаємо. А потім так. Далі вже на Різдво? А потім вже Різдвяні. Ну, звісно, Різдво чекаємо. Чому Різдво чекаємо? Вранці в нас Різдво, і ми що робимо? Самого ранку. Колядуємо. В церкву йдемо. В церкву йдете. Церкву. А потім починаєте вже колядувати? Це в церкві так, теж колядуємо вранці. І в церкві колядуєте. А і ну, ходиш ти і з вертепом ходиш? Звичайно. Так. Так. Ну розкажіть трошки про це, бо не всі ж знають, не всі такі обізнані, як ви. Розкажіть про цю традицію. І хто повинен йти? Хто нести зірку? Хто співає? І як це все відбувається? Зірку повинен нести, вертеп носить. Ну, в даному випадку це я. Так. Ну, я не сумнівалася. Звичайно, це ти. Так? А Софійка, співаєш? Я співаю і
Можливо, можу нести торбу, якщо у Івана є бубон, або я ношу маракас і підбиваю ритм. Угу. А чим? Чобітками? Маракас. Маракасом? Так. Ага, оце маракас, тут і маракас, і такий бубен у вас є. Це всі ті атрибути, які треба. Ну і зірка, звичайно, так? Так. І все, і можна йти. А зірку самі виготовляли? Так, так. Не будемо розказувати секрет. Ясно, є ще секрети у вас навіть. Так. Отака дружна родина, ще просто тата не вистачає, але ми знаємо, що тато теж бере участь у таких заходах, підтримує вас. Щоб він навчився, він же навчився. З народженням дітей йому теж прийшлося вивчати традиції, які я знала. Ми вже свої традиції приносимо саме в нашу сім'ю. Обов'язково, що стосується вже самого Різдва, в нас вже це вже родинне свято. Обов'язково батьки в нас на саме Різдво. Зазвичай це куми і їхня велика кількість. Тобто хата, дійсно, Софія була права, що вся в нас хата веселощі, радощі, граються, дозволено всім все, звісно, ну, подарунки без цього ніяк, але вже коли вже ввечері, коли вже діти ходили, ходять багато, дійсно, чому саме цікаво, Софія буває міхоносець, але якщо важко нести одного року, вони прийшли, вони тричі заходили в квартиру, щоб поміняти. А що приносили? Що вам дарували? Цукерки, фрукти і гроші. Гроші. Скільки грошей вдалося? Ну, 4 тисячі. Минулого року? Минулого року, так. Ну, цього року... І ще з чимось. І ще з чимось. Ну, тобто ти вже не рахуєш. Там 4 вже є. 4 точно. 4 точно. Це класно, такий непоганий дохід. Хто, як ви ділите потім? Навпіл. Навпіл, якщо ділиться. Ну, якщо не ділиться, то кому більше? 1 гривню мені. Ну, і... Ну, якщо не ділиться, то частинку батькам. Угу. Ну, залишок, так. Який залишився, то вже батькам дається. А цукерки, це ж обов'язково, мабуть, так? Так, так цукерки всі дають. І фрукти. А як вас сприймають? Ну, як вас сприймати, я розумію, що всі вас люблять. І заходите ви до кожної хати, чи ви вже йдете по адресах, які заздалегідь знаєте? Чи були такі люди, коли незнайомо? Ну, були один раз. Коли ми зайшли, а там якийсь незнайомий дядя, ми почали колядувати, а мама потім приходить і каже, що це наш сусід. А він там вас прийняв? Виявляється. Ну, він якось він не знав. Він нас знав, але і чекав, ми його... насправді, да, так. А ми його, якщо чесно, ще не бачили. А зазвичай всі сусіди чекають, родичі чекають. Навіть дзвонять мамі, щоб ми прийшли до них і заколядували. Ага. Ну, навіть приходиться, якщо до кумів, то треба виїжджати. Спеціально, щоб уважити, щоб радості побажати. В кінці ж ви ж кажете, що віншування, що вітаємо, що бажаємо. А як ви це все робите? Можете зараз зробити щось такий заспівати? Для наших глядачів? Щось заспівати? От як переважно виходите? Навчи, Іване, навчи усіх. Ми приходимо в хату, тільки відчиняємо двері, я говорю, ставлю так зірку і говорю, пане господарю, дозвольте заколядувати. Дозволяємо. І ми починаємо співати колядку з Софією. Починаємо. Давайте. Дочко, Ля. Давай. Ідуть колядники і коляднички до вашої хати, щоб з Різдвом і з Новим роком вас привітати. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Будьте здорові, в новому році будьте здорові. Супер, браво, браво. Молодці. Справді, треба потім, ну, ми вже за ефіром вам подаруємо подаруночок невеличкий, так? І так, у нас є пряник для вас, дуже смачний, імбирний. Якраз ми, до речі, теж, це в нас входить сімейна традиція, напередодні ми печемо імбирні пряники, навіть з тої цілі, ну, зазвичай ми багато, ну, періодично печемо, але тут же сам аромат. Так. Сама атмосфера святковості. Так, що і, це... звичайно, що цей пряник можна потім розписати, як вам хочеться, щоб це було гарно, глазур'ю, так, покрити. Але ми таке не робимо.
Ви таке не робите. А ви мама сьогодні... за правильне харчування, а там цукрова пудра. А цукрова пудра? А, нічого собі. А що ви їсте просто самий пряник, щоб там нічого не було в ньому? Традиція. Традиція така. Ну, молодці. А що у вас на столі переважно святковому? Ну, святвечір. На святвечір. На святвечір. Скільки ви... Розкажи, Софія. Голодна. Тому що святвечір... допомагає мені Софія, звичайно. На святвечір це голодна вечеря, і ми робимо голодну кутю, і робимо пісні страви. Наприклад, каші... Картопля, печена, буває фрукти, овочі. Ну, ми за салати зазвичай. Салати, грибочки. Ну, все пісне. На Різдво то вже все можна, і на вечерю ми м'ясо. І курочка, і м'ясо. Івана, ти більше любиш, мабуть, стіл той, який на Різдво. Звичайно. А Софійка, я думаю, що ти салатка є. Ну, Наташка, я знаю, що взагалі ти дуже смачно готуєш, дуже. Просто в тебе стіл завжди такий вишуканий, і діти, якщо допомагають, Софійка вміє це робити теж, то він, мабуть, вдвічі буде кращим і смачнішим. Зараз тепер є дуже багато можливостей, а ви за здорове правильне харчування, так. То, мабуть, і святвечір теж він весь, не вареники там, так? Ні, може бути квасолька. Квасолька, овочі, так, фрукти. Салат. Ось так, салат той. І ще хотіла, знаєте, запитати вас, як люди сприймають взагалі вертепи. І що зараз ви дізналися, от коли почали вже ходити? Ну, це добре, що рідні ваші знають, що ви можете прийти. А якщо б це було, наприклад, серед незнайомих людей, і вам би довелося десь вийти і почути не лише от нам на позитиві, так, думку, а якби вас прийняли не так, як ви цього очікували. От як би ви до цього ставилися? Я і питаю, пане господарю, дозволяєте колядувати чи ні? Угу. Якщо він дозволяє, то думаю, він сприйме нас нормально. А якщо добре. Він каже, ну такого ще ні разу не було, що люди казали, не дозволяємо. Можете сказати, для господарів це не дуже добре, які не дозволяють. Так. Ну, і для колядників це не дуже приємно. Вони готуються, якби можна піти стараються. В іншу хату. Звичайно, можна піти в іншу хату, де тобі дозволять. А можливо поясни, чому саме ви прийшли? Ви ж з якою стілю прийшли, не лише ж заспівати? Щось ви якщо вони кажуть, а хто ви такі, то ми говоримо, ми колядники, і дозвольте вам заколядувати. Ага. Ми колядники, і дозвольте заколядувати. І що переважно ви ще таке співаєте? От зараз хочеться ще почути якусь пісню в вашому виконанні. Дуже гарно співаєте. Добрий вечір тобі. Добрий вечір тобі. Давайте традиційно. Традиційно, класика, вона ж нікуди. Класика. Я, може, теж вам допоможу трошки. Всі разом. Давайте разом. Давайте. Давайте. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Давайте ще небо і земля теж? Юля нам допоможе. Ну, не знаю, ви почніть. Давайте спробуємо. Ну, я не дуже гарно знаю цю пісню. Та знаєш, колядку. Небо і земля, небо і земля, нині літо жествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай, покрім вітай, танці грай, чудо, чудо повідають. Христос рождається. Що треба відповідати? Славімо його. Все правильно. Просто неймовірний настрій. От зараз в студії такий затишок, таке тепло. І я наче побувала от в якійсь своїй родині. Оце все відчувається. І ті глядачі, які сьогодні нас дивилися, слухали, можливо, собі ще і занотують, пошукають тексти і будуть теж співати. Бо це дуже важливо в родині, коли ми збираємося. Не тільки стіл, не тільки страви – це –
теж, звичайно, потрібно, але більше це спілкування, це знання тих пісень, це якесь споріднене таке почуття, яке може нас усіх об'єднати. І просто, Наталочка, це, мабуть, до вас, батьків, більше такої пошани, коли ви виховуєте дітей у таких традиціях. І ну, я дуже вдячна за сьогоднішній день, за те, що ви прийшли, і за те, що ви вмієте робити. Таких родин у нас в Україні не так багато, а в нашому місті тим більше. Дуже хочеться, щоб вас було більше, звичайно. Так, і так дивимось на вас і радіємо. Тому бажаємо вам міцного здоров'я. Дякую. Щоб вас всі сприймали з позитивом. Звичайно, Іване, те, що буде, таке було питання, це про всяк випадок. Я знаю, що ніколи цього не буде. Ну, ви чудові. І як можна вам не дозволити колядувати? Звісно, що так. І ви приходите, приносите радість. І хочеться, щоб ми усі розуміли, що саме в цей день тут така велика сила з нами, з усіма. Хочеться її тримати і залишити аж до самого вечора. Тому всім хочеться приєднатися. Так, до такого великого дійства і, звичайно, щоб все було добре. А ми всіх вітаємо із Різдвом Христовим і гарно провести свята різдвяні повністю, як це кажуть, повністю коляду всю, аж до 19 січня. Всі в здоров'ї, всі в радості, щасті і величаємо народження Христа. Так. Ну що ж, так і буде. Звичайно, так і буде. Дякую дуже вам. А ми вже зустрінемось з вами завтра о 13:30. З святом вас іще раз. Любі. До побачення.